Свято почалось супер, погода нам вдалась. Трошки би здалось дощу змочити трасу, але це все, я думаю, трава з місяця з болотом, все буде добре. Дуже дякую організаторам, всім нашим хлопцям з клубу «Квадро Калуш». Дякую владі міста за підтримку, тому що без влади, я думаю, наше свято би не вдалося. Ну, таке свято, як ми організували сьогодні, я планував давно. І воно мені, я надіюсь, вдасться. І на дальніше наш клуб буде працювати над цим питанням і будемо організувати все українські змагання, але вже змагання по квадро мотоспорту. Знаємо мотоцикліста. Це найкраще свято наше у цьому році. І я дякую Богу, що так всіх збирає цих сюди. І ми щось можемо, ми щось організували. Дякую Віталію, ми заснували це. Ми хочемо бути, щоб це продовжувалося і то Калуш процвітав. Такого класу, такої техніки, це дійсно вперше. Сьогодні дійсно Калуський клуб квадроциклістів презентує себе. І Віталій, який є Варварик, який є дійсно головою цього клубу, вже проявив ініціативу. Ініціативу цю підтримав міський голова Андрій Найде. Ну а я, як безпосередній той, хто відповідає за цей напрямок роботи в Калуші, звичайно, що підтримую це діло. Ну і маємо дійсно, яке сьогодні є, воно, скажімо так, подвійне свято, пов'язано із Днем молоді, і з Днем квадроциклістів. Добре, що на цьому місці сьогодні зібралося дуже багато вболівальників цієї справи. Думаю, що сьогоднішня презентація клубу і ці заїзди не в рамках змагань, а в рамках презентації сподобається нашим калушанам, і не тільки калушанам. Я бачу тут по обличчям і по номерам машин, які сюди поприїжджали, є з цілої області, навіть ще далі. Так що... Добре, що ми в Калуші. Форева, Калуші.